Замаскований під інтернет-кафе. Ще у 2009 році український парламент сказав ігровому бізнесу впевнене «ні». Однак однорукі ділки де-юре перестали працювати, а де-факто пішли у тінь. Підпільні зали час від часу викривають правоохоронці. Та справи чомусь зависають в повітрі. А тому представники правого сектора, засукавши свої рукави, розпочали полювання на незаконний гральний бізнес. Подробиці в сюжеті Наталки Гатеш. У Чернівцях на вулиці Заводській активісти викрили підпільний гральний зал. Заклад був замаскований під звичайне інтернет-кафе. І щоб одразу не привертати уваги відвідувачів, у приміщення зайшов засланий козачок. Приїхали, стали машинами, ось здалека, людину запустили заздалегідь, людину подзвонила, каже, хлопці, все, можете заходити, ми зайшли, привітали, добрий вечір, Бог в поміч. Це все фіксувалося, знімалося, зразу звернули увагу на термінал. Він, за словами активістів, зовнішньо нічим не відрізнявся від звичайних, однак був один нюанс. В ньому працювало лише два віконечка. Віконечка, які відповідали суто за поповнення коштами термінала, який видасть вам чек з кодом, і ви будете грати. Ось всі остальні мобільні оператори, які там були промальовані, вони не функціонували. Вони так, для красоти. Викриття підпільного грального закладу активісти зняли на відео для доказів. Відповідно, викликали правоохоронні органи і написали заяву. Вилучили касові апарати, системний блок адміністратора і всі системні блоки, які були під ігровим, їх, не знаю, штук 6-8, скільки їх там було, я особливо, в принципі, не пам'ятаю. Запечатали і відвезли в Садгірський райвідділок міліції. За словами активістів, лише у Чернівцях є понад 60 підпільних гральних закладів. Частинки Лас-Вегаса є й у районах нашої області, і кожен із них має свій рівень прибутку. А програні людьми гроші осідають у кишенях ділків, і жодна копійка не потрапляє у бюджет. Залежно від масштабу точки, точка платить за кришу, це зі слів одних з наближених до власників, від 30 до 100 тисяч гривень в місяць. Це тільки одні Чернівці сплачують 120 тисяч доларів. Це майже 1,5 мільйона гривень в рік. Будуть вони боротися. Активісти кажуть, воюють з повітряними млинами, адже ще не вдалося притягнути до відповідальності жодного власника закладу гральних автоматів. Якщо навіть і докажуть, що воно має відношення до ігрового бізнесу, вони залишаться штрафами, обійдуться штрафами, напевно, по неофіційному працевлаштуванню людей. Вони скажуть, що їхній основний бізнес – це є продавання кави. А монітори, комп'ютер, який стоять, це орендатор, який зняв цей клаптик місця, ніхто нічого не буде знати. Навіть якщо і докажуть, питання стоїть, кого судити. Якщо керівництво поліції не знає про гральний бізнес, а про нього знають всі, навіть діти, значить воно некомпетентне. Якщо воно некомпетентне, як воно може бути керівництвом? А якщо знає і нічого не робить, значить воно має з ними зв'язок. Іншої відповіді в мене немає. За найскромнішими підрахунками, любителів грального азарту в Україні налічується близько 500-700 тисяч. І на Буковині є їх чимало. Активісти кажуть, аби покласти край підпільним ігровим залам, потрібно бажання влади та відповідні дії правоохоронців, оскільки боротися з повітряними млинами самотужки досить складно. І як є на ділі, безрезультатно. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.